я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Справді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як в чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Доброго дня! Вітаю всіх, хто до нас долучився, буде нас слухати і бачити. Сьогодні тема важна і актуальна – це стоматологія в Совку. І от я передаю мікрофон Оксані, яка буде сьогоднішню нашу розмову вести, а вона представить наших учасниць, і ми поговоримо про те, як це все відбувалось і чому воно було, власне, тортурами. Прошу, Оксана. Дякую, Вікторе, дякую всі. Дуже рада вас вітати з нами сьогодні. І сьогодні ми будемо говорити про сумну тему. Хоча для багатьох молодих нині людей, що здавалось поганого у відвідинах стоматолога. Там дають якісь подаруночки, показують мультики, лікар приємно щось там жужжить машинкою, от, і щаслива дитина, а потім біжить додому, ну, якщо, звичайно, там не якісь проблеми, але проблеми, будемо чесні, тепер зубами трапляються набагато рідше, ніж в СССР. В СССР це, звичайно, було все трошки страшніше і набагато гірше. І стоматологічні ось ці проблеми, вони доставали людей зі всіх сторін. Навіть якщо я сама не ходила до стоматолога, то я постійно чула, як це відбувалося там з родичами, з якимись знайомими. Це були такі страшилки, які переповідали одна одній, тому що люди намагалися хоч якось від цього жаху отямитись. І я пам'ятаю, що одна з найбільших страшилок була не відсутність зубів, тому що відсутність зубів якраз в СССР не лякала. Вирвали, і слава Богу. Страшилка була, коли ці зуби намагалися лікувати. От знеболення, це в СССР було щось таке, ну, я не знаю, таке враження, що радянську молодь і всіх радянських людей готували до тортур у гестапо чи в якомусь там ЦРУ. Тому постійно їх тренували, що якщо ми зробимо вам боляче, щоб ви не зізналися. І для цього постійного тренування використовували, скажімо, стоматолога, а для жінок ще й гінекологів. І що ж це було за тренування? Зуби лікували фактично без знеболення. От я дуже здивувалася, коли прочитала в якійсь американській книжечці, що Мері мала таку проблему, їй в 7 років робили якісь маніпуляції в стоматолога і не подіяла анестезія. Я думаю, нічого собі анестезія в 7 років. Мені в 7 років рвали зуби просто так. І їх там, значить, довбали, пам'ятаю, отим долотом. І я кричу, а цей, значить, стоматолог довбає. А я мала таке ще лихо в дошкільному віці. Значить, моя мама мала подружку, яка на моє горе вийшла заміж за стоматолога. І розумієте, якби цього не сталося, то я би могла нормально жити, ті зуби би випадали і ще щось таке. А оскільки тьоті Валі чоловік був стоматологом, то, звісно, мене постійно туди тягали, бо ж, ну, таке ж якби, як же ж, знайомий стоматолог, це ж означає, що тебе там принаймні не приб'ють і не будуть на тебе горлати. І мене весь час водили до цього стоматолога, але знеболення він теж не робив. А вишенькою на торточку, такою родзиночкою, було те мій спогад, як мама моя собі вже мусила вставляти зуби, тому що, ну,
в неї дуже багато тих зубів після вагітності, після цього лікування такого поганого, вони просто поруйнувалися і дуже наривали, все інше, словом, їх вирвали, і вона вже десь в такому віці, десь може 40 їй було, вона пішла вставляти ті зуби. Ну, вставити зуби в СССР – це квест. Треба було ще там дозвіл якийсь, ледь там не в профспілку, якісь заяви писали. От, я пам'ятаю, якась викладачка, коли я була лаборанткою на кафедрі, писала заяву, що прошу там розрішити там чи ходатайствувати, а видачі матеріала, золота на ті зуби, в зв'язі з потерею жевательної способності на 60%. І мені так ця цифра 60% потеря жевательної способності. Ну, це була жінка десь до 40, і в неї вже не було тої жевательної способності, і вона мала ті зуби, скажімо, ставити. І от мама розповідала, вона прийшла і така розстроєна, і каже, я прийшла до тієї лікарки, яка мала їй пиляти зуби. І кажу їй, що зробіть же ж мені якийсь укол знеболення. А вона каже, зачем? Зачем? Зробимо так, от я приготовила стакан води, буде вам плохо, поп'єте водички і продовжимо. Розумієте, ви собі уявіть зараз, що ви сидите в стоматолога, вам, значить, щось там мають робити, і лікар замість того, щоб сказати, що давайте зробимо знеболення там, чи що, каже, от водичка є, як якщо вам стане плохо, посігнайте, вип'єте водички і продовжимо. От, ну і мама пішла звідти, вона сказала, що в житті трапляється всяке, але в мене слабке хворе серце, я його постійно лікую, і стала шукати якихось знайомих, які би по знайомству оце знеболення зробили. І, до речі, коли я пам'ятаю ту викладачку, що потеря жевательної способності, я її питала, що а як же ж ви будете ставити? Вона каже, я дуже боюся болю. І вона каже, буду доставати, як це російською знеболювальне, як воно звучить, вже не знаю. Словом, буду доставати ці средства. Тобто доставати. Не було такого, що прийти. Якщо ти хочеш, щоб без болю тобі полікували, треба вмовити лікаря, тому що лікар не хоче цього діла. Чого не хоче, не розуміє. А по-друге, треба знайти це знеболення. Тому ці всі історії про стоматологію – це був жах. Але у нас сьогодні ще присутні Ганя і Лариса. І я хочу сказати, що ще чудові наші громадські активістки. Ганя з Харкова, Лариса Полуляк з Вінниці. І я думаю, що вони додадуть нам страшилок своїми історіями таких, що Кінга вам читати і дивитися вже більше не захочеться. Хто в радянській стоматології був, того тортури в гестапо справді не лякали. Прошу, хто хотів би далі розказати свою історію. Напевно, я буду перша. Так, прошу, Ганя. Так, вітаю всіх. Хочу розказати про своє життя в Радянському Союзі трохи. Коли я була маленька, то я не хотіла бути 30-річною жінкою у Савку. Чому? Тому що навколо мене всі 30-річні жінки були переважно з короткими перегідрольним волоссям і з вставними залізними золотими зубами. І навіть для дитини Савкової це було мало естетично. І я от так собі уявляла, що якщо я буду в 30 років, я не буду такою. І ось, звичайно, в Радянському Союзі було погане харчування, і діти починали вже лікувати зуби з дитячого садка, а то і раніше. Я пам'ятаю ці обов'язкові огляди, починаючи з дитячого садка, коли не можна було відмовитись, всіх гнали на догляд до стоматолога, і я була тією рідкою дитиною, у якої ще не було проблем в дитячому садку з зубами. І на мене всі інші діти дивились заздрісно, бо вони повинні були йти до стоматолога з батьками потім після дитячого садка, а я ні. Отже, але зі стоматологами я зустрілась раніше, тому що у моїх батьків були друзі-стоматологи, і вони мали підпільний кабінет. І до них ходили, і вони по знайомству, типу батькам,
ну, лікували зуби на дому у себе. І, ну, з яких матеріалів? З тих матеріалів, що ти б зберегли на роботі. Це був ота цементна пломба, яка випадала через декілька днів після жування радянських цукерок і різка. Це була та бормашинка, яка була вигадана ще в 1920-му, здається, році, яка майже ручна була, і була страшенна мука лікувати зуби таким чином. І мене нікуди було дівати, і мама мене брала з собою, і я сиділа в цей час на колінах у мами, коли вона стогнала від болю. І, напевно, ці спогади потім проєктувались на мої ігри. В мене були ляльки, яким я проколювала рота і лікувала зуби, садила їх під радянську настільну лампу, в них розплавлялися лоба, і тато потім пересаджував пластмасу з дупи ляльки на лоба. Робила пломби з зубного порошку і землі. Ну, вони приблизно також виглядали як реальні пломби, якщо чесно. А потім вже, коли я була трохи постарше, в школі я проходила огляд, і мене терміново направили на видалення зуба. Звичайно, батькам про це не повідомили, ніхто і не думав повідомляти про такі речі. Але мене відпустили з уроку, сказали не появлятися, поки я не видалю зуба. І я пішла видаляти зуб в районну поліклініку недалеко від школи. І відсиділа чергу, зайшла до стоматолога, звичайно, без обезболювального ніякого не було. І він вмикнув, як я пам'ятаю, вмикнув радіо трохи голосніше, щоб не було чутно черзі, як стони. Я сиділа, мені видаляли зуби, я стогнала, хопалася за руки, потім хопалася за руки медсестри. І стоматолог не витримав і сказав: все, йди додому, я тобі далі видаляти зуба не буду. Тож він мені видалив приблизно половину зуба, осколки, уламки залишились в десні. І я пішла. І з таким зубом я приблизно не наважувалася сходити до стоматолога, аж допоки я була вагітна першою дитиною. І тоді вже просто, ну, я розуміла, що потрібно це зробити обов'язково. І я наважилась видалити ці уламки тільки під загальним наркозом. Вже на той час, в 2001 році, в 2000 році, робили в нас на Трінклера, хто пам'ятає, в Харкові, під загальним наркозом видалення зубів. Я пішла і видалила, тому що мені психологічно так було легше. Тільки так я могла після таких відвідань стоматологів видалити зуб. Ну, Ганя, оце я скажу, мені просто нагадує якийсь кадр з оцих фільмів, де там шпіони когось катують і роблять гучніше музику. Ну, це просто взагалі, а це кабінет стоматолога був. Це так, жахлива історія. Це для мене вдвічі, якби було страшніше, тому що, ну, по-перше, відношення до тебе, з тобою не сюсюкались, як зараз роблять з дітками, там ні було. Відношення до радянської дитини було таке ж, як до звичайної дорослої радянської людини. Ніяких привілеїв до дитини не було, ніякої особливої атмосфери не було, як зараз. Дійсно, і коли я зараз ходила з дітьми до приватної клініки, то звичайно там і цукерочки, і подаруночки, і поговорять, і пояснюють, і дитині розповідають. Зі мною ніхто не говорив. Мене всадили на крісло і рванули зуба.
А якщо я і прощалася, то, ну, типу, сварили мене. Я виходила з кабінету стоматолога з чувством провини. Чому я така? Я не можу витерпіти ці всі страждання і муки. Що я така? От хтось же терплячий, більш терплячий, ніж я. І потім я з цим... Зоя Космодемянська, наприклад, витерпіла, так? Наприклад, так. Та. Зуба, ну, та. До речі, в школі була картина Зої Космодемянської, як вона йшла на страту. І це було щоденно перед очима дітей. І діти себе, ну, порівнювали і думали, а чи зможемо ми так витерпіти? Так от я не могла, я відчувала провину в тому, що я не можу всі ці тортури витерпіти. І довго ще потім після відвідування стоматолога ходила з цим чувством провини, що я така нетерпляча і несмілива. Ось так. Хочу показати, в мене є така карикатура, ми вже казали, совкові фрагменти, це близнючки Віра і Оля, вони такі чудові роблять малюнки і коротенькі оповідання про совок, це така книжка, то це ви бачите, це тут якраз ілюстрація до кабінету стоматолога в совку, і це глава про зуби, от як воно страшно лікувалося, ми вже про цю книжку якось розповідали, і добре, що, скажімо так, молодше покоління теж потроху розумію і займається просвітою, щоб розповісти, що то було таке ота каральна радянська стоматологія. Вона справді була каральною. Я підтверджую те, що Ганя каже про шкільне лікування. Правда, мене не відправляли зі школи рвати зуба. От якось мені пощастило. Але лікували зуби просто в школі. І я пам'ятаю, що це так, що... треба було вибрати якусь тактику, або плакати і пручатися, то може тебе в кінці якось заспокоять і будуть уважніші. А якщо будеш мовчати, як Зоя Космодемянська, то якби, ну, лікар вважає, що якщо ти там мовчиш, то тобі не боляче і нічого. Я пам'ятаю, як мені за один раз поставили 4 пломби. До того я 2 роки успішно, ну, дезертирувала, якось там, то не приходила в той день в школу, то ще щось таке придумувала. І нарешті я попалася в цей кабінет, значить, робити вже не було нічого. І вона мені каже, о, тут 4 пломби, невеликі, я тобі зараз ставлю. От вона ставить одну, другу, третю. І нарешті вона доходить до четвертої, а там вже близько був нерв. В результаті той зуб десь так, як у Гані, я його перед вагітністю корінь витягала. І я починаю нити й пищати, що боляче. І ця лікарка з таким здивуванням каже, як же так? Ти ж так хорошо сиділа. Я думаю, нічого собі. Чого ж я хорошо сиділа? Треба було зразу плакати, пручатися і кричати, тому що вона думала, що це мені вже можна там все вирвати і буде не боляче. І, скажімо так, тому що вона така вправна лікарка, чи ще щось таке, я досі не можу зрозуміти, чи ті лікарі-стоматологи, вони справді думали, що воно не боляче і можна ось так з дітьми себе поводити. Але, може, у нас Лариса є, і у Лариси ще є своя історія? Ну, коли має бути своя стоматологічна історія часів Савка, бо я тоді жила, але до того, я вчора була в компанії таких молодих людей, які до щастя не застали Савок. І для них це було таким откровенням, що я їм порадила, що якщо ви побачите, що ваша мама чи тата боїться стоматологів, то зрозумійте, це важливо. Ну, для мене стоматолог був трошки менше, скажімо, травматичним, ніж школа. Тому до стоматолога можна було злиняти з школи іноді. Тим більше якихось таких великих проблем з зубом в мене не було. А коли вони з'являлися, то от дійсно відчуття, що ти йдеш на якийсь подвиг. Потім включалася з боку стоматологів і вчителів, які туди нас відправляли, така моральна складова. Як же ж так? Тут піонери-герої. Тут люди, які терпіли муки,
а в тебе якийсь там, перепрошую, банальний зуб. І, скажімо, ну, радянська стоматологія, вона дуже вкладалася щільно в таку канву карательної медицини радянської і моральності. Господь велел і нам терпел. Боже, Лариса, я аж перелякалася. Терпіли Павлік Морозов. Тільки... Ну, совєтський господь – це були совєтських високомучеників. Але я хочу сказати про стоматологічну... Протезування. Протезування в Савку – це було таке своєрідне також вкладення грошей. Золотая челюсть. Купити, в принципі, вибору не було. В наших краях це роми. Вкладали золото в рот. Так, вкладали. Це хтось телефонує, і це от більш бідні люди, вони ставили до рота собі метал, і ми пам'ятаємо ті залізні челюсті. Зараз сучасна молодь іноді може бачити таку щелепу у реперів, то певна така культура, певна субкультура. От. І от цей такий напрямок в ну, я взагалі хочу сказати... Алло. Я просто кажу, може ти дай відповідь, хто там добирається і повертайся на нас. Давайте я от швиденько, можливо, ви підете далі в цьому напрямку, а я відключуся. Він або госпрозрахунковий, можна було платити через касу. Або він був через профсоюз, так як Оксана говорила спочатку. І потрібно було довести, що ти цим ротом не можеш говорити, виконувати свої посадові обов'язки, або це надзвичайно шкодить тобі фізіологічно. І я вчора подивилась статистику, ну таки знайшла в ці архіви, що... О той момент, коли ти не можеш виконувати ротом посадові обов'язки, він був більше сприйнятний для того, щоб тобі видали отой метал медичний, або золото, або просто метал, залежно, певно, було від посади людей. І оці залишки совєтських оцих фікс, вони, в принципі, залишаються в нашій культурі, ну, і зараз. Коли ну, люди собі залишають оці саме золоті зуби, оці вкладення. Не розумію, чому, але чомусь вони залишають. Я переслала зараз, і ми додамо під цим відео, я знайшла статті про розвиток стоматології в Совєтському Союзі і досовєтський період. Це Dental Medical сайт, він... Запорєбріковський, ну там дуже, дуже чітко розписана статистика, як готували стоматологи і зуботехніки. Якщо візьмете ви на той час статистику, скільки людей жило в Савку, то ви зрозумієте, скільки стоматологів от, було для того, щоб обслужити цих людей. Тому карательна стоматологія і цей конвейер «давайте швидше». Лікувати не будемо, ми вам видаремо, ви 5 хвилин потурбуєтесь, то трошки покорчитесь, а далі буде нормально. І люди більше погоджувались на видалення, потім на подальшу ото, протезування, ото нещасне тих зубів, коли робили цільні єдині протези. А, до речі, оті, хто не був в Савку і зараз якось заморачувався протезуванням зубів, зараз знімають зліпок латексом, тоді знімали гіпсом. Іноді гіпс застигав,
Уявіть собі повний рот гіпса, а ви навіть не Венера Мілоская. Як було це витягувати з себе той гіпс? А той, що зараз оті пасти-кореги, які фіксують протези людям, іноді їх сажали на клей БФ. Про інші матеріали говорити не можу, не буду, так само, як про цю... Боже, Лариса, ти мене перелякала. Я просто уявила цей клей БФ, і хоч я жила... Тоді жила, mm-hmm. мені просто стало якось страшно. Це ж воно в роті, що приклеєне. Я вчора зайшла на форум стоматологів, і там люди, як стоматологи, так і сочувствуючі, вони розповідали свої історії. І я все думала, як оті протези чіплялися БФ-овські. Вони або, ну, совєтські, вони чіплялися або на залізні такі штуки, і потім протез виймався в стаканчик. А якщо протез міст був невеликий, який не треба було знімати, то вони цілком серйозно кажуть, що клей БФ. І я запитала вчора свою свекруху, вона каже, да. От нашому дідушці три зуба поставили саме на клей БФ. От і коли він там якось стерся, той клей, ну протез почав вискакувати, от, то він пішов до якогось лікаря, я, звісно, не стоматолог, але посмотреть можу. Той приніс від стоматолога маленький тюбік клею, і діду косокриво поставив той протез. Але в діда вже не було сил і натхнення видовбувати його знов, терпіти ті муки, і він ходив з тим кривим протезом. От, скажімо, коротко про нашу життя в Совєтському Союзі. Ужас. Ужас. А я, слухай, знаєш, що я подумала ще? Ну, що це взагалі стоматологія, це прибутково хороша професія була в СССР. Шпака, от, і вона, та, ні, я не про шпака, Бог з ним, з тими шпаками, хай згине і не появляє. Я про те, що в мене було знайомих кілька ветеранів УПА, Української повстанської армії, які коли звільнилися, вони там по 10 років відсиділи, а то й більше, потім після Хрущова, після 20-го з'їзду їх трохи позвільняли. І вони, і один з них мені розповідав, Михайло, здається, Ковальчук, він мені розповідав, що він працював зубним техніком в Літині, здається. Mm-hmm. І ще я знала, що в Вінниці тут такого. Він каже, що я почав думати, де мені, ну, куди мені йти, яку професію здобути. І він пішов в медичне училище. Якось дякуючи Хрущову, що то був момент, коли репресованим була трошки відкрита дорога, і він здобув професію зубного техніка. Угу. І це було таке, що такий, як то кажуть, кусок хліба, що давав людині можливість жити за різних обставин і був прибутковим. Ну, правда, і він навіть мені розповідав, що він назбирав собі там і заощадження якісь були на книжці. Ну, потім, угу, каже, я їх зняв і купив пачку цигарок на ті заощадження, але... Це було, стоматологом було бути престижно, це означало, що людина буде мати завжди хороший заробіток, от і, ну, це вона добре влаштувалася в цьому житті, коли вона от є стоматологом в Радянському Союзі, але... Ти мені включила пам'ять, і я подумала, що, ну, уже після Савка я завжди з побоюванням свого сина водила до стоматолога. Тому що в мене була ця пам'ять, і я думала, що йому будуть робити боляче. Але верх апофіозу, мій свекор, в нас був гараж, де були переважно люди вже такі, ну, гаражний кооператив називався «Ветеран», люди постарше. І оці дядьки, які бачили і війну, і службу в Совєтській армії, вони ж жорстко боялись стоматолога. І в гаражі був такий майор Бобров, кажуть, що він служив в КДБ, і він надавав гаражні послуги по утилізації зубів, які боліли. Він брав клещі, макав їх в самогон чи в спірт, або розкалював на вогні. І в такий спосіб до нього користувачі гаражів і навколишніх гаражних кооперативів приходили витягувати зуби. Їм було боляче, але на них ніхто не кричав, тому що була група підтримки. Коли наш дід, мій свекор, в такий спосіб у майора Боброва вирвав зуб, у мене була істерика. Але коли я подумала, чому він краще вибрав майора Боброва і побачила ту обстановку в гаражі,
де в тебе є група підтримки. Після того тобі нальють. Після того тобі ще скажуть, що ти молодець і вип'ють за твоє здоров'я. І до того нальють. І до того нальють як анестезію. От тому оцей наш оцей анамнез, в анамнезі у нас є страх перед стоматологів. Тому хто не застав совок, я прошу, ставтесь до нас з повагою і розумінням, тому що ми це пережили. Ой, дякую, Лариса, дякую. Я, ти знаєш, подумала зараз ще про таке, що в совку ще був дуже ж такий канон строгий, що ти маєш виглядати так красиво на люди. І якщо в тебе, Боже, борони, зубами що-то не то, там, значить, якась дирка, пломба, випали і так далі, улибатися не можна, говорити не можна, і взагалі треба ходити отаку. Тобто, рівень стоматології був такий, що жінка після пологів могла взагалі залишитись без передніх зубів, вони частіше всього псуються. От, але вона тоді мусила не відкривати рота і не посміхатися, бо це було ще й дуже соромно. Дуже соромно було показати, що в тебе якісь не такі зуби. А може вони не рівні, скажімо, а може ще щось там таке. Я можу сказати, що я теж дуже довго жила з таким страхом, що, Боже, борони, люди побачать мої неідеальні зуби. Поки в якийсь момент я запитала себе, а що такого в моїх зубах, чого ці люди ще, скажімо так, не бачили? Вони не знають, що люди бувають різні, в них бувають різні зуби, вуха, носи, руки, ще щось, дехто буває без зубів і без носів. Ну, тобто це така, скажімо так, якась аксіома, яка зрозуміла. І я дуже була здивована, коли я стала дивитися фільми, скажімо так, якісь американські, британські, особливо європейські, і я побачила, що там є фільми з тими неідеальними зубами. І я думаю, опа! А мені згадався тут, як колись якась одна співачка радянська, Боже мій, не Анна Герман, а та друга, Едіта П'єха, розповідала, що як вона пішла в співачки, і її не хотіли брати, тому що в СССР її, опять же, в СССР не хотіли брати, бо в неї були пломби такі металевого такого кольору, як вони звуться, не білі, не білий цемент, а таке от воно металевим. І їй сказали, ні-ні-ні, ви не можете виступати на сцені, а в залі сиділи люди, то без зубів. Але як же їм дивитись на сцені на якусь там актрису, вона ж тоді ще не була народною і так далі, просто в звичайному ансамблі, і вони мають, і вони тут зрозуміють, що в неї погані зуби. То, що в них вони були всі жахливі, це було, ну якби не показуйте, але на сцену там далі демонстрували тільки людей з такими, з таким всім дуже хорошим, і це прямо казали, чого радянські люди? Тут совку люди не посміхаються. Як же ти посміхнешся, коли в тебе там 5 дирок і велика пломба з цього металевого люмінія з цього? Тобто, оце був ще один з таких совкових секретів. Прошу, можливо, Вітя нам щось додасть. Можливо, чоловікам було легше терпіти оці стоматологічні якби штуки різні, бо то, може, нам кажуть, це ви жінки, там у вас емоції. Я хочу нагадати пану Віктору, що ми тільки перед трансляцією згадували про таку страшну штуку, як миш'як. Коли хотіли вбити нерва, то Ой, це воно. Вбивали отрутою. Фактично людина ходила... Ну, давайте я трішки свої спогади розкажу. Вони стосуються ще початкової школи. Я не знаю, як в інших школах, але в 120-й школі міста Харкова оці от регулярні стоматологічні огляди робили і не тільки огляди, але і пломбування зубів, і, по-моєму, навіть видалення зубів робили молоді люди, які ще не мали доброї практики. По суті, вони на нас відточували своє стоматологічне вміння. І це було жахливо, тому що, по-перше, вони абсолютно не були готові до того, що діти кричать, дітям боляче. Я взагалі не розумів, звідки їх беруть, от таких от, ну,
залізобетонних, таких нечуйних. А їм було, ну, може, там трішки за 20 років. Тобто ще, так би мовити, не забронзовілі, ні закостянілі. І що я робив? Значить, я або прогулював школу в ті дні, а ми знали, коли оця от сарана до нас прийде, або імітував якесь там гостре респіраторне захворювання і тихо собі вдома валявся. Тому що що було страшне, це бормашина. От сучасні бормашини, вони обертають оцей бор дуже швидко. Відповідно, людина не чує такого болю. А в тій бормашині можна було порахувати оберти. Тобто, по суті, це, ну от знаєте, є дриль, а є дриль з відбійником такий. От це був дриль з відбійником. І це було боляче, тому що навіть якщо оцей от криворукий початківець стоматолог не попадав в нерв, то сам по собі зуб, як тверда така штука, він на той нерв оце от все зусилля і передавав. Тобто боляче було страшне. За всяку ціну я намагався уникнути цього після буквально першого епізоду. Потім якось я маневрував, там, ну, мені було страшенно лячно. І що в зв'язку з цим треба сказати, що от коли почалася Україна, по-моєму, ну, як би не першою, де совітизувалася стоматологія, відкрилися приватні кабінети, і до людей стало, ну, от медики почали нормально ставитись. І знеболювальне, і якісь там розмови перед тим. І співчувати якось почали. Співчувати. Таке, от, я б сказав, по-людськи це все було. Тобто, от мій досвід, я не хочу це порівнювати з дослідами лікаря в лапках Менгеля у концтабора. Но це були досліди над живими людьми. І більше того, над живими дітьми. Ну, звичайно, на все життя у мене, от, ну, грубо кажучи, не так, щоб я легше вмру, чим піду до стоматолога. Ну, щось близьке до того. До речі, тут от в чаті про БФ. Я теж згадав, БФ-6 був двох варіантів – простий і медичний. Так от, сповіщають, що медичний БФ і зараз можна купити в аптеці. От. Тобто, от така штука. А що іще? Ну, як сказати? А, так, да, саме головне. Чому от така от була реакція моя? Тому що окрім оцих шкільних, значить, перевірок зубних, у нас поруч з домом була 10-та дитяча поліклініка. І там теж були стоматологи. І от ставлення тих тьоток до мене і до інших дітей було абсолютно не таке, як ставлення отих от практикантів. Тому мені було, так би мовити, приємніше перейти через дорогу і там висидіти в тому креслі, хоча і там такі ж самі бормашинки, ну просто от якось воно було по-людському, а там це такий конвеєр, людей вчили забивати гвозді молотком, ну там серйозної хірургії не було, ну, по-моєму, пару зубів якихось ще молочних комусь витягли. І це крику було на всю школу. Школа була, по-моєму, 4- або 5-поверхова, ну, в спортзалі, який був на самому горищі, це було хорошо чути. А стоматологію вправляли на першому поверсі. Ну, от приблизно так, і
Вот это вот... То відважна дитина була, відважна дитина, що опиралася. Так, вона кричала їм. Наша, не далася вона їм в руки. Да. Потім ще й били по руках, коли просто рефлекторно. Тобі боляче, ти відбиваєш руку лікаря. Ну, лікарями їх важко було назвати. Да. Щоб не лаятись. Так що от така те саме, от така штука. Насправді це дійсно, я от з Оксаною згідний повністю, що людей в такий спосіб готували до тортур в гестапо. Або там в ЦРУ, ну, хто там нас хотів захопити. Спочатку нацисти, потім імперіалісти, потім ще, значить, китайці до них, гегемоністи. Китайці, в'єтнамці. Ну, пам'ятаєте, цей... В'єтнамці то наші були. Гегемонізм. Ні, це, да, я згадала, що як війна була з китайців, з в'єтнамцями, то коли в'єтнамці в полон, то вони трималися за очі. Я довго не могла зрозуміти цього анекдоту. Славний льотчик Лі Сі Цин. Да, було. Так. Чого вони тримались за очі, оце десь було. Але, можливо, і так було. Ну, просто справді вийшов такий разючий контраст, і зараз стоматологія, скажімо так, справді дуже якісна, і головне, що є великий вибір. Якщо в цій клініці тобі не подобається, то ти йди в іншу клініку. Там в цій клініці не подобається, можна третю. Там до тебе не так поставились, знайди четверту. І я знаю, що і лікарі сучасні стоматологи, от, наприклад, моя лікарка, ну, до неї відправляють таких пацієнток типу мене, які перелякані на все життя совковою стоматологією, то вона мені розповідала, що вона після того, як закінчила медуніверситет, вона потім через певний час, вона ще й освіту психолога здобула спеціально для того, щоб з людьми якось краще поладити, щоб лікувати їм, щоб вони не лякалися, бо це ж вона вважає, що лякаються, то це ж лікарю заважає там смикнеться чи що, а треба людей налаштовувати. От вона ще й психологічну освіту здобула. А в СССР це все було просто. Відкрила рот і сиді, і не дергайся. Значить, я ще що хочу сказати. Це такий парадокс був. Коли я вперше про це дізнався, я був дуже здивований, що до нас почали їздити з-за кордону в приватних стоматологічних кабінетах лікувати зуби. Ну, в мене ж то враження ще дитяче, совкові. Думаю, що таке? Потім, значить, зустрів одну даму, яка сюди з Ізраїловки приїхала. Кажу: Валя, що таке? У вас же ж найкраща медицина. Вона така ж, тільки в п'ятий рот дорожче. Отак. А я Наталка кидає нам чудові коментарі від Клави Борщ. Клава, привіт тобі, яка нагадує про ті золоті зуби, що їх же ж потім, коли людина померла, то їх же ж мусили ще витягнути і віддати родичам. І це щось мені вже таке, що тут. Да, дуже схоже. Було таке, так, це дуже сумна історія, але, в принципі, ну, враховуючи злидні радянські, це справді, ну, щось таке було, що навіть і ця людина хотіла б, ну, залишити родині, щоб раптом голод настане, можна шматок хліба виміняти. СССР це така непередбачувана була країна. А тут, чекай, я ще Наталка Мельник, вона розповідає в коментарях, що вона, скажімо так, з дитинства виросла в родині геологів, і вона довго думала, що з стоматолога десь років до 10, що зуби лікують бурильною установкою, да? Тільки зменшу. Бурмашиною. Ну, десь, мені, може, там принцип роботи був однаковий. Я, як не інженерна людина, я не знаю. Але може, і так і було. Ну, прошу, Лариса, ще Лариса Оксана, щось коментувати. Я розказував, що при низьких оборотах воно от на ту бурмашину і схоже. І останнє, що я хочу сказати, значить, про пломби. Пломби в совку були двох типів. Одна називалася цементна, а інша називалася срібна. Це той же цемент із сріблом. І замість... Хоча срібна, вона така була вона якогось кольору. Вона давала такий металевий колір, більш приємний, ніж оця бруківка
на дорозі, да? От, от таке. Ну, Наталка пише, щоб ми не забули сказати молоді про цей миш'як, який в зуба закладали, щоб вбити нерв, що миш'як – це отрута. Якщо молодь читає Агату Крісті, то там тим миш'яком когось травлять постійно і дуже часто. Не миші травлять, і миші раз, і лапи підкинули. А в совку їх закладали в зуба. І треба було обов'язково, зуб болить, да? Приходить людина до лікаря, їй кажуть, закладемо миш'як. Через три дні прийдіть, бо треба витягнути. Моя, але ж через три дні зуб перестав боліти, хто ж це піде? Моя мама так ходила з тим миш'яком доти, доки їй не роз'їло ясна в молодості, бо вона зуб не болів і вона до стоматолога вже не йшла, уявіть собі. А ще хочу нагадати, що ну, лікарі були налаштовані не на збереження зубів взагалі. Ні лікарі, ні радянські люди не налаштовані на збереження зубів. Взагалі, по різних причинах. У лікарів свої причини, у людей свої. І коли ставили коронки, то стачували по боках зуби, здорові зуби летіли і так далі. Ну, це все також не додавало здоров'я нашим зубам. Ну, мене, як володаря зубів, господарки зубів, більше влаштовувало його позбутися, ніж терпіти серійно муки. Не болить і слава Богу. Да, тут іще нам казали, що ото, що я назвав срібною пломбою, по науці називалося амальгама. Вот. Ну, там сріблом пахло досить умовно, а золоті зуби, ті, що видавали по, як говорили, по направленню профспілки і так далі, казали, що на початку, десь ще до 70-х, вони були якось на обліку, той був метал, і при необхідності, в принципі, після смерті людини, а це ж облікувалося, іноді, ну, навіть було правило, що його мали б повернути державі, тому що ти отримав ото метал на халяву. Господи, який жах! Так, а знов-таки, я говорила на початку, оце естетика стоматологічна і вкладення грошей, по суті, в рот людини. Так, це був банк родини. І людина, помираючи, в кращих правил практиках гестапівців чи радянських катувальників, потрібно було, ну, скажімо, задекларувати це. Я насправді, коли ми згадуємо цей совок, знаєте, в мене відчуття, що я якийсь час свого життя жила в дурдомі, тому що я зараз не розумію, як так можна було. І в який спосіб ми тоді так вписувалися в той протокол постійного болю, постійного встидання нас, постійного терпіння, отого сонму партійних великомучеників і партійних красот, що коли оцей занавіс вмер, впав і з'явилося, ми дуже швидко перейшли своїм анамнезовим болем, страхом, в сучасну стоматологію і туди ходимо і, скажімо, навіть якщо щось тьохкає, то ну, все одно потреба такої косметичної стоматології, чого категорично не було в Радянському Союзі. Що, відбілити зуби? Ну-ну? А, от, я хотіла сказати, вибач, Лариса, що я вперше почула ну, в дорослому житті таке словосполучення, як естетична косметологія. Стоматологія. Стоматологія, вибачте. Що це таке в Радянському Союзі, я взагалі не чула про це. Так, і дійсно, що відбілювати чи чистити зуби, це взагалі було невідомі процедури для радянської людини. І не потрібні, собственно. Тому що весь час в Радянському Союзі казали, ти що, думаєш про красу? Ну, але з іншого боку, треба було виглядати. Треба зайнятися розумом, в першу чергу. Ну, навіть якщо... зустрічають людину. Ну, якби навіть ця естетична стоматологія була в совку, то терпіти такі муки заради краси
Тому що я думаю, що якщо оці бормашини, той, хто пам'ятає, зараз здригнеться, а хто й не знає, просто собі уявить. З ніжним приводом бормашина, доктор качає педаль ногою, і в цей час тобі сверлить зуба. Охолоджувача і оцієї водички, яка зараз тече з цієї трубочки, не було категорично. І в тебе з рота йде пар. От то, що Наталка сказала, бурильні установки, давайте ви собі просто уявіть. З тебе з рота йде пар, тобі в роті гарячо. Лариса, не тільки пар, але й запах подібний. То такое, ну, запах жодного... горілої кістки. Горілої кістки. Так. Ти боїшся закрити рот, насправді боїшся, тому що цей гарячий бур тобі втиснеться або в десну, або в щоку з другої сторони, і буде опік. От і в цьому, в цій красоті криків, плювання, на тебе кричать, зуби димляться, запах горілих твоїх кісток. Молодь, ви не знаєте, який запах мають ваші горілі кістки, і слава Богу. Боже, Лариса, це така страшилка. Я думаю, ми сьогодні вже так людей перелякали. Слухайте, давайте це саме, давайте. Буду простий досвід. Зрозуміло, так. Ми налякаємо всіх людей, чесно. Чекайте, якщо раптом ми потім зустрінемося з цими людьми в реалі, і якось вони побачать, що ми нервуємося, вони зрозуміють, чому. Я просто пояснюю. Ні, Ларисочка, тут не те. Я хочу сказати от на останок для якогось такого резюме, що, дорогі люди, які не жили в Совку, вам дуже пощастило, коли вам хтось почне розказувати про морозиво, згадайте про цей пару з рота і цей запах горілої кістки і зуби, які рвуть без знеболення. Згадайте це все. І це було можливо в Радянському Союзі, тому що людина там не мала ніякого значення. Уявіть себе з золотою щелепою. Або бо золотою щелепою. Але це якраз така річ, на якому ми можемо логічно закінчити. І я просто хочу сказати, дорогі наші глядачі і глядачки, ті, хто нас дивиться, дуже дякую вам за підтримку. Лайкайте, вподобайте наш канал. Пишіть свої коментарі. Якщо у вас є натхнення і є ресурси, в тому числі і грошики, підтримати наш проєкт, тому що проєкт абсолютно волонтерський. Там вже хтось писав, який Сорос це фінансує, ніякий Сорос це не фінансує, ми фінансуємо це власним часом. Якщо у вас є бажання підтримати наш проєкт, то внизу під відео будуть посилання на це, ви можете це зробити на рахунок громадської організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг». Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор!